Не нехтувати, а негайно реагувати на сигнали про небезпеку і тільки інформація з перевірених джерел, почав безпековий брифінг очільник Закарпатської ОВА. І по фактах, область не постраждала, були перебої та перепади електроенергії, але обленерго впоралося. Розуміємо, що росіяни пробують вивести з ладу, в першу чергу, це системи електропостачання, теплоелектростанції та інші об'єкти, які генерують електроенергію для того, щоб у нас залякати і створити максимально умови для нашого існування. Що стосується Закарпаття, то сьогодні на території Закарпаття ракетних прильотів не було. Ситуація стабільна. Я дякую всім, що не піддавалися паніці. Ситуація контрольована, запевнив очільник обленерго Олександр Білак. Дані моніторять постійно і дуже просять не панікувати, коли відсутня напруга. Україні – війна. Виважено підходити до споживання та використання електроенергії. По нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Ми знаходимося в паралельній роботі з Європою, і такі коливання, враження нашої інфраструктури впливають десь на виробництво, на споживання, тому виважено підходити до споживання, до використання електричної енергії в нічний час, в нічні провали і в денний час теж. Це було б непогано, щоб графік був досить стабільний. Підстав для планових відключень наразі немає. При необхідності їх графік буде оприлюднено. А держустанови, зокрема лікарні, готові до таких викликів, запевнив Віктор Микита. Лікарні практично всі забезпечені генераторами, дизель-генераторами, тому що в часи ковіду готувалися, і це вже проведена така підготовка раніше. Тривалого відключення від електроенергії в Закарпатті не буде. Всі перебої і не постачання електроенергії може бути викликано тільки тим, що джерела виробництва електроенергії, наприклад, були пошкоджені. І сьогодні тільки проводиться оцінка цих пошкоджень. Вже владою вживаються заходи для того, щоб забезпечити роботу всіх ТЕЦ. Таким чином, наразі ми не володіємо до кінця інформацією і ніхто не знає, наскільки пошкоджена критична інфраструктура стосовно постачання електроенергії. Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Говорили й про навчальний процес. Рекомендовано освітнім закладам до 14 жовтня працювати дистанційно. 2 дні точно, далі по ситуації. Зважать усі ризики і визначатимуться конкретно у громадах спільно з батьками. Це стосується і садочків. З метою максимального убезпечення усіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти рекомендує прийняти рішення про навчання у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти у форматі дистанційного навчання до 14 жовтня. Тому, шановні колеги, я хотіла би попросити вас, в залежності від того, яка ситуація складається в закладі освіти, яка складається ситуація в регіоні, тому що один регіон не може бути такий аналогічним, як і інші регіони, дуже помірковано і дуже серйозно, дуже відповідально віднестись до цього рішення. Бути готовими і знати, як діяти. Наразі головне завдання для кожної людини, резюмував безпекову ситуацію у Закарпатті Віктор Микита.